Вітаю вас в ефірі «Правова допомога», платформа правових консультацій і роз'яснень на телеканалі АТВ. Разом з юристами системи безоплатної правової допомоги ми будемо надавати вам консультації та роз'яснення щодо тих чи інших юридичних питань або ж проблем. Зокрема, наша тема сьогодні – це поділ майна. Пропонуємо послухати запитання. Через систематичне вчинення домашнього насильства відносно мене я подала заяву до суду на розірвання шлюбу. Від батьків мені залишився в спадок будинок за містом. Чоловік повідомив, що половина цього будинку після розірвання шлюбу залишиться йому. Із його слів, все майно, отримане в шлюбі, підлягає поділу. Чи може чоловік відсудити частину будинку? Оксана, місто Білопілля. У нашій студії сьогодні юристка системи безоплатної правової допомоги Ганна Сєрих. Вітаю вас, пані Ганно. Тож, яке майно вважається спільним і підлягає поділу при розірванні шлюбу? Давайте це спочатку роз'яснимо. Відповідно до статті 60 Сімейного кодексу у нас передбачено, що спільним майном подружжя є все майно, яке набуте під час шлюбу. Це в нас не залежить від того, чи обидва подружжя працювали, чи лише одних з них отримував дохід, а інший, наприклад, навчався, доглядав за дітьми, хворів або що. Тобто це від цього не залежить. Він міг просто доглядати за будинком, займатися особистим домогосподарством, але при цьому все майно є спільним у нас. А ще все майно підлягає поділу при розірванні шлюбу? В даному випадку, відповідно до норм законодавства, ні, не все майно у нас підлягає поділу. Тобто є таке майно, яке визнається у нас особистим майном подружжя. Що стосується в шлюбі, то це у нас майно індивідуального користування, тобто речі індивідуального вжитку, які використовує кожен із подружжя в своєму сімейному житті. Але те майно, яке набуте під час шлюбу, але при цьому воно не поділяється, це у нас майно набуте шляхом дарування або спадкування. Так само це майно, яке у нас добуте до шлюбу, яке придбане, воно так само не підлягає поділу. І так само все майно, яке було приватизовано, тобто це або квартира, яка була, або будинок, який був приватизований під час шлюбу, він не підлягає поділу. І так само земельна ділянка, яка була набута під час шлюбу, точніше приватизована під час шлюбу, вона так само не підлягає поділу. А сам процес поділу майна як відбувається? Знову ж таки, що стосується поділу майна, то в нас є два шляхи вирішення цієї ситуації. Тобто це може бути, звичайно, у нас добровільний порядок, і так само у нас може бути судовий порядок. До речі, якщо, як в нашій ситуації, є домашнє насилля в сім'ї, то в даному випадку обов'язково необхідно звернутися до правоохоронних органів, написати заяву про домашнє насилля і до своєї заяви позивної про поділ майна, якщо це буде в судовому порядку, прикласти всі зразки, копії своїх заяв, копії всі постанов, протоколів, які були виписані працівниками поліції, і наголосити суду про те, щоб він швидше розглядав справу на підставі того, що відбувається в сім'ї домашнє насилля. Що стосується судового збору при поділі майна, то він у нас складає 1% від вартості позову, але не менше 0,4% мінімальної заробітної плати, але при цьому він не має перевищувати 3 розмірів мінімальної заробітної плати. А кредити? Що стосується кредитних зобов'язань, то знову ж таки, вони є спільним майном подружжя, але тут варто наголосити, що це буде лише в тому випадку, якщо ці кредитні всі зобов'язання з'явилися саме для сім'ї. Тобто, якщо ці кошти були взяті для сім'ї, то це в нас є спільним майном подружжя. І вони підлягають поділу так само, як і інше майно. Зрозуміло, дякую. Дякую. Я нагадаю, що в ефірі була правова допомога. Отримати консультації та роз'яснення ви можете за єдиним номером системи безоплатної правової допомоги, який ви зараз бачите на екрані. Тож обов'язково знайте і захищайте свої права. І до нових зустрічей на АТВ.